Любий друже, я знаю, що тобі зараз дуже складно, бо ти живеш в сірій зоні. А тому тобі відомо, що таке війна. Напередодні зимових свят хочу щиро побажати тобі миру, щастя і здоров'я. Ти не самотний, бо всі ми разом, одна сім'я. Хай святий Миколай подарує тобі радість, а я буду молитися за тебе. Цей лист – від учня 6 класу. Адресат – його тезка з Донбасу. Таких послань назбирали чимало. Їх писали вихованці та вихованки більше 20 шкіл Дніпра. Всі привітання відправлять разом із подарунками. Це такий символ, що наші діти єдині. І разом з усім це і встановлення довіри у дорослих. І якщо вся Україна буде підключатись до таких акцій, у нас країна буде завжди єдина і завжди усі люди будуть разом. У майстерні Святого Миколая кипить робота. Тут об'єднали зусилля волонтери та волонтерки різних благодійних організацій. А започаткував акцію Київський патріархат Української православної церкви. Разом пакують смаколики. Приблизно зібрали на 500-600 дітей. Це і іграшки, це фрукти, це канцтовари, це багато, цього року дуже багато книжок було. Ми такі не робили акцент, але ми просили, щоб це були україномовні книжки, дитячі книжки, підручники, багато книжок було. Хоча і солодощів так само багато. Отець Дмитро нагадує про постать Святого Миколая, чудотворця, що прославився своїми добрими справами. Хороші дитинки, чемні дитинки, подаруночок. Нечемні дитинки була різочка. Ну так, як всі дітки, звичайно, чемні, то всім діткам треба дарувати подарунки. І ми, дорослі, є такими представниками якраз святителя Миколая, Святого Миколая, оцієї його складової саме доброти, щирості, любові до дітей. І от ми повинні зробити так для дітей саме це свято. Дарунки відправлятимуть двома групами – 18 і 19 грудня. Тож у всіх небайдужих і досі є час перенести до приміщення єпархії УПЦ невеличкий сюрприз. Окрім іграшок та смаколиків, незайвими будуть ковдри та одяг. Їх відправлять до дитячих будинків. І навіть якщо ви не встигнете долучитися до акції до Дня Миколая, волонтери та волонтерки планують такі виїзди до сірої зони аж до самого Водохреща. Тож на вашу допомогу із радістю чекатимуть за адресою вулиця Січових Стрільців, 3. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.